Сумка – обов'язкова річ вашого гардеробу. А якщо вона ще і модна, зручна, то вона дуже скоро стане для вас улюбленою. Як же підготувати для себе, обрати той модний аксесуар і, можливо, хтось захоче ще і пошити? То саме з цим питанням ми звернулись до майстрині, супермайстрині, яка сьогодні принесла до нашої студії багато різних сумок. Це Олена Урхова. Дуже рада бачити вас в нашій студії. Дуже приємно. І ми сьогодні і покажемо вам, покажемо, як вони носяться, і, можливо, трошки розкажемо секрети, якісь, як їх шити, так? Ці сумки. Поділимося обов'язково. Так, ми поділимось. І з чого ж хочеться почати? Почати з того, що сумка, насправді, зараз це обов'язковий елемент і гардеробу, і будь-якого походу, чи в магазин, чи просто кудись на вулицю, на зустріч. Тобто без сумок, без такого аксесуару, маленького або великого, ми з дому не виходимо. Наскільки це зручно взагалі? Чому люди так перешли до сумок? Як ви думаєте? Ну, наверное, это было всегда, ну, как бы, куда-то же нужно покласть, да, тот же телефон, сейчас очень много гаджетов, да, там, сигареты, все это ты не будешь в карманах, это неудобно, и очень удобно, когда у тебя есть еще такой красивый аксессуар, как сумочка, это подчеркнет, наоборот, только ваш лук, да, вот, поэтому я думаю, что это удобно людям. Вот вы знаете, справді, для жінок, мабуть, трошки незручно, коли в неї багато суконь, і під кожну ж треба знайти якийсь окремий аксесуар. Один – це вже ні, вона вже не може з одним ходити, вона буде собі обирати і перекладати потім усе це з тієї сумочки з однієї, перекладати. Ну, я просто власний досвід переказую, бо ті там телефони, все, що є в тебе, там документи, щось ще, ти ж не можеш в одній сумці тримати. Ну, і, скажімо, під любой, ну, спортивний стиль, да, или класичний, ви ж не будете носити одну і ту же сумку, или, допустим, цвітова гамма, она же тоже абсолютно разная, так, правильно? Так, вот поэтому все зависит от вашего внешнего вида, от вашего лука, в котором вы выходите, и, соответственно, и сумочка. Вы шиете якийсь... Ну, направлення якесь у вас, чи як ви обрали саме такий стиль сумок, пошиття саме таких сумок? Ви знаєте, взагалі все почалося з нашого сина. Вот, он у нас очень часто в разъездах, в командировках, в поездках. И он как-то пришел, приехал, вернее, сейчас он в Киеве проживает, и говорит, очень неудобно, вот за выходные, за два выходных бывает, меняет три поезда. От усталости он засыпает, и ты переживаешь, это документы, это все-таки деньги, все равно личные какие-то вещи. И все началось вот с этой сумки. Нам нужно было придумать что-то такое, чтобы оно было удобно, оно было комфортное, и все время все при нем. Так, потому и она что... может прищебнутись. Да, она одевается, вот такая вот сумочка, да. Вот, она одевается нагрудная, вот. І тут абсолютно все. Тут потайних, тут багато карманів, ви можете телефон. Ой, це те, що треба для хлопців. Абсолютно, да, тут. І що тут саме головне, це є потайний карман. Коли ви в дорозі, коли ви їдете, ви берете свої гроші, документи, ви кладете. Це необхідно просто. Да, і чим дуже удобно, ми дуже довго розробляли, думали, як це зробити так, щоб бананки, понятне діло, що це зараз дуже модно, їх дуже багато, але бананки дуже легко зрізати. Навіть коли ти крепко спиш в поїздах, ну, к сожалению, у нас це присутствує. А цю сумочку ви не зрежете. Ну, то есть вам нужно будет очень хорошо постараться. А, вона міцна, вона ще й міцно кріпиться. Подивіться, що тут у нас є. Вона крепиться на тілі, вона дуже удобна, ви можете в ній спати, вона не мішає, вона м'яка. А м'якенька яка, дуже зручна, до речі, сумка. Я не знаю, я ще не бачила таких. Це ж ваш особистий дизайн, так? Ви його розробили. Ну, я вас вітаю, бо насправді немає таких аналогів, ніде ніхто такого не показував. Бо такого ні, виходячи з тієї ситуації, яка склалася, ну, вона в багатьох людей є, насправді, багато хто кудись може поїхати, тим більше в дорогу, і якщо сумка отак може прищебатися, а ви подивіться, позаду вона іще... Вона одягається на тіло, вона крепиться, дуже удобно. Тобто, її зрізати нереально, розстегнути, от навіть сонного чоловіка зняти дуже складно. Це дуже добре, що ви це придумали. Ну, надзвичайно. З цього все і почалось, ну, а потім він говорить, ну, а давай щось ще цікавіше. И вот потом уже пошла вот вторая наша сумочка. Так. Она уже просто с двумя отделами.
Вот, но тоже она очень удобная. Здесь нет потайного, но очень большие отделы. И тоже здесь можно хранить все, что хотите. Угу. Пожалуйста. А для девчаток? Вот я дивлюсь, дуже класний такий пояс, ну, пасок, до якого теж прищепнуті. Ну, я думаю, що тут теж не дуже швидко це все зріжеться. Нет, это очень сложно на самом деле, потому что оно не отстегивается, оно закреплено очень достаточно крепко. С паском хіба ж? Да, да, ага. Только с ремешком. Это очень удобно. Можно одеть одну, можно одеть две вместе. Это уже кому как нравится. Очень удобно дуже ходить гарно. В горы. Очень удобно ходить, когда ты просто гуляешь, и тебе не надо нести ничего в руках. Потому слушай, что... Это як це класно, зручно. Да, потому что все равно, когда несешь в руках, ну, это тоже своего рода неудобство. И, ну, допустим, если ты вышел на прогулку, тебе же не нужно брать косметичку, да, там еще что-нибудь. Ты не идешь скупляться в магазин. Ты просто вышел прогулять. А як хочется, чтобы нарешті вже звільнились руки і плечі. Вже хочеться просто від того всього відпочити. І просто от надіти пасок, на якому будуть всі ваші потрібні для вас речі. Это очень удобно. Есть вот такой вот, а есть вот еще, смотрите, вот такого плана тоже поясные сумочки, они больше классические. Угу. То есть они под летний сарафанчик подойдут. Очень удобно тоже. Также женские вот такие вот, видите? Мені знаєте, що, мені здається, що взагалі тут такий дуже гарний стиль, він підійде для будь-яких походів по місту. І можна на роботу, можна скрізь, куди тільки завгодно. Ну, але потім, я не знаю, потім може незручно буде сидіти в офісі, але до дойти, наприклад, до якогось місця, потім зняти там окремо. Звісно, ви можете зняти, остатися тільки в одному поясочці. Так, і я дивлюся, що тут ви приміряли такий гарний аксесуар. Ну, справді, весь оцей комплект дуже ефектно виглядає. Ну, на самом деле, це два совершенно різних комплекти, але ми вирішили, що... Есть еще такие вот просто украшения, аксессуары, и они изготавливаются из кожи, из заменителя, из эко-кожи, и это очень стильно. Вы одеваете гольфик, вроде бы чего-то не хватает, вот, вот немножечко чего бы хотели. И вот мы придумали такой аксессуар. Неймовірно, просто дуже гарно. И, до речі, зараз дуже модні ось такі прозорі сумки. Силикона. Із силикону. Вони можуть виконати бути. Є такі плащі, є такі куртки, багато чого зараз такого можна побачити, зустріти. І теж дуже гарно вони підкреслюють ваш образ, доповнюють його, і теж сюди можна щось покласти. Ну, мабуть, те найважливіше і гроші – це вже сюди, щоб ніхто не побачив. Потайний карман, його не видно. Так, скільки у вас грошей. Ну, а все решта – це вже можна сюди покласти. Там, можливо, там буде тут косметичка ваша, чи щось там ще, так? Те, що вам теж підійде. І теж дуже м'яко зроблено, все це не заважає. Приємно до тіла, ну просто супер-супер річ. Знаєте, ми стараємося. Уся така ваша розробка, вона орієнтується, зорієнтована на тому, щоб людині було зручно в першу комфортно, чергу. Комфортно, да. Так. Да. І я ще ж покажу, хочеться все показати, що тут є. І хотіла запитати вас з приводу того, як, наскільки складно в домашніх умовах все це робити. Це ручна ж робота? Вот это все ручна робота, да. Ну, на самом деле, когда вы это любите, когда вам это нравится, то, в принципе, есть свои сложности, есть свои нюансы. Но это не так сложно, и все можно исполнить, все можно сделать. Така робота, все рівнесенько, тут шовчик до шовчика, йду дуже рівно прокладені усі дірочки, ниточки, все це голкою, так? Чи чим це шиться? Голкою? Це все вручную, дві ігли, пробиваються спочатку дірочки і потім прошивається вручную, все ізготовлюється. От, знаєте, дуже часто можна зустріти ручної роботи ось такі, чи там гаманці, чи щось ще, схожі, звісно ж, не такі, бо у вас особливі. Ну, їх багато, на самом деле, да, інтересно. І дивишся, і розумієш, що то ручна робота. У вас, дивишся, тут не можна сказати. Вона рівненька на стільки, я не знаю, файно все прикріплено, дуже-дуже гарно зроблено. Я і дивуюсь, і одночасно і радію, що так можна було зробити. Ми стараємося. З приводу ось таких сумок, ну, це ж зараз шопери, еко, да, еко. Да, это сейчас это стильно, модно, і пора беречь планету. Пластик відмовляємося всі і переходимо вже до таких еко-сумок, дуже гарних, яскравих. Взяли з собою,
треба тільки ще знати точно, що ви йдете в магазин. Так, і тоді ця сумочка буде вона з вами. Вона дуже компактно складається, тому ви можете її покласти даже абсолютно в любую свою сумочку. Угу. І вечором після роботи зайти скупитися. Так, можна, можна. Да. Я якраз до цього і вела, що не завжди знаєш, що ти йдеш в магазин. Да. З приводу такої великої сумки, це вже вона модна теж. Жіноча? Да, жіноча. Это женская, да. Это на самом деле в единственном экземпляре. Я ее очень долго заказывала мужу. Вот, очень долго ее ждала. Наконец-то он мне ее исполнил. Это тоже все ручная работа. Ничего себе. Да. Оце все вручну? Да. Ну, треба подивитися ближче, бо я не знаю. Вона тяжелая, мені здається, що вона така м'яка. Да. Ой, яка гарна. А знаєте, мені здається, що ось ці ручки можуть не витримати. Чи... Видерживаю. Так, абсолютно все видерживаю, да, потому что есть очень хорошего качества кожа. Я не переживаю. А як вона пахне? Слухайте, от насправді відчувається такий запах свіжого чогось. Я, знаєте, завжди думаю, як же потім доглядати за такими сумками. Адже ці сумки, насправді, вони вимагають особливого догляду. Да, совершенно верно. Дело в том, что такие сумки, если на них попадает вода, не нужно их брать тряпочкой быстренько, им нужно дать высохнуть. Их нельзя тереть, потому что это крейзи кожа. Она винтажная кожа. Это не просто кожа, которую можно помыть. К ней нужно очень бережно относиться. Там вже видно, слухайте, прям отак дивишся на неї і думаєш, тримати її в руках. Если где-то появляется какое-то пятнышко, все полируется просто мягкой ХБ-тканью. Только мягенькой, никакой не должно быть ни ворсы, ничего. Но на самом деле она не очень занимает много времени по уходу. Так? Особого, і дуже мені подобається, що отут шкіра зі зворотнього боку, да. А за шкірою, за такою теж треба доглядати, особливо, якщо вона може десь скататися, то потім дуже шкода, що так. Є спеціальні приспособлення, є, немножечко можна почистити, срізати на катиші, це все робиться, на самом деле, несложно. Вот. Ну, все ж зависить теж ще від того, як чоловік носить і як він пользується цією вещью, понимаєте? Так, ну, можна, ви бережете. Да. Я так розумію. Я дуже люблю сумки. Так, я бачу. Это была скільки одна... у вас сумок? Да. Вашому... Ой, моделі у нас, наверное, уже більше 10. Ага, це моделі. Да. А, не, у вас, меня лично, у вас особисто? У меня лично, ну, наверное, до десятка. Угу. Да. Это из тех новых, вот, которые я... Це нові, це ви вже не рахуєте, які там колись я уже не... Цього сезону, так? Да, 10 на цей сезон. Да. Ну, це нормально для кожної жінки. Це було б добре. Это слабость, да, это моя слабость. Поэтому я была благодарна сыну, когда он предложил этим заняться. Угу. З приводу розділу на чоловічі і жіночі. Які є вимоги у чоловіків? Що вони хочуть мати? Ну, смотрите, дело в том, что, вот, допустим, ну, яркие дни бождя. Хотя у нас, на самом деле, очень была интересная ситуация такая, когда вот эту сумку мы разработали, сделали ее, исполнили в черном цвете. Угу. И хотелось чего-нибудь яркого. Вот у нас они есть и красные, и желтые, и белые, и оливковые. И самое интересное, что девушки заказывали черные, а ребята заказывали желтые. Ну, все изменилось. Понимаете, то есть это настолько было неожиданно, да. Вот, поэтому, ну вот, допустим, поясные, вот мужская вот такого плана поясна, если женские там... Я хочу ж все показати, мені просто настільки подобається. Я зараз подивилася оцей яскравий елемент отут всередині. Ви подивіться, шкіра, охра, колір охра. І, ну, просто неймовірно виглядає. Приємно просто навіть в руках тримати. І дуже гарно оброблені тут кінці. Теж хотіла запитати вас, як ви це робите. Чи є особливі, можливо, якісь у вас, ну, не знаю, там, що, що це? Приспособлення, конечно, да. Замки это, якісь, що там, що це таке? Це все у мужа є приспособлення, которое он приобрел для этого, чтобы обрабатывать торцы, обрабатывать, покрывает... Фінішем покриває красками, це все обрабатується. Покрита? Покрита нет, нет, зверху нет, только торцы. Всередині. Кожа нічим не покривається. Вот ми приверженці, щоб вот натуральне. Вот мне нравится, я не люблю, когда мені теж дуже подобається все натуральне. Я люблю, щоб це було видно, що це кожа, це було видно.
Ось зараз подивимось, як виглядає така сумка. Додає такої елегантності трошки оцей блиск. Так. І він прикрашає, як мені здається, тут. І якраз дуже гарна форма цієї сумки. Незвична, незвична. А все незвичне, це взагалі, мені здається, для нашого часу це якраз те, що треба. Бо якщо воно незвична, то всі захочуть його мати. Так, да. Немножко в бок. Здесь теж секрет, замок з секретом, його не відкриває. Откроешь сразу. Ось як. Вот, да. Так. То есть, если вы будете ехать в транспорте, ага, и плотно стоять. Тут главное самому відкрити. Да, так. Там є секрет, где вот надо немножечко в бок наклонить этот замочек, он легко открывается. Но если не знаешь, то никто не вытащит с него ничего. Так, оце да, добре. Бачите, для нашого часу все продумано. Да, потому что это было первый критерий. Ну, вот в нашей, из того, что мы начали заниматься. Вот, поэтому охота, чтобы, как вам сказать, обезопасить свої личні речі від інших людей, які, да, дуже правильно в наш час. Дуже легкі на руку, да, не легкі, Якщо шкіра цупка, то її ж треба прошивати, мабуть, якось особливо. Я дивлюсь, у вас є тут і машинні, наприклад, вот такі. Это, да. Вот это эко-кожа, это не кожа, это эко-кожа, это класическая мужская сумочка. Она, если вы ее, Юлечка, так дернете, ви так, її зараз роз'єдините. Так і зроблю. Да, а, буде йде. Дві, так? Да, і буде, ага, дві, видите? Ось то есть эту можно взять на ручку и просто нести там, вот так. Можно соединить и нести так, как? И будет у нас через плечо. Бачите, як добре. Можна покласти сюди все, що вам треба, так? Да. Якщо вам не потрібні документи, ви зняли, да, і користуєтесь, да, тоді. Так. І тут просто дуже легко потім все це прищепити і носити. Совершенно верно. Все дуже легко. Но кнопки теж беремо, щоб вони ж не дуже легко відкріплялися. Ну, правильно, ви знаєте, хтось може теж дёрнути і побіжати. Ну так, зараз поэтому стараемся на час. Это делать удар больше, да. Ну, знаете, на останок я хотіла вас запитати, насправді дуже багато всього, гарно, неймовірно. Чи, як ви думаєте, не боїтесь ви того, що хтось може повторити за вами? І отой ваш бренд, от той ваш задум, який був, буде не лише у вас. Як ви думаєте, ви цього не боїтесь? Ви знаєте, волков бояться в ліс не ходити. Знаете, вот как бы такая вот правильно, присказка, правильно, да? И я вам скажу, что настолько вот уже все пересекается, да, очень много всего, и кто-то у кого-то что-то берет, где-то берут какие-то элементы, добавляют к себе, это нормально. К этому нужно относиться нормально, в этом нет ничего страшного. Ваш покупатель, ваш потребитель всегда придет к вам. Ну, то есть сидеть і переживати і не делать, не творить, я не вижу в этом. Знаєте, смысла. Я вам ще скажу, що ті люди, які придумали такий варіант, зроблять іще кращий, і ще зроблять, і ще 10 разів зроблять тих, да, варіантів, які іншим зможуть повторювати. Тобто тут є творчий підхід і творчий елемент того, до чого у вас є душа, так, до чого вона лежить. Конечно. І це найголовніше у тому, що ви робите. Я вам бажаю великого успіху. Спасибо большое. І ще створити не одну сумку, ще багато-багато, так, щоб вони були гарними, зручними і взагалі, щоб користувалися попитом. Спасибо. Тож, большое. Сподіваємося, що ще прийдете до нас у гості. Ну, а ми з вами прощаємось, зустрінусь вже завтра о 13:30. До побачення.